Споконвіків ключовим елементом національного одягу українців була вишиванка. Вважалося, що сорочка, вишита кольоровими нитками та прикрашена візерунками, слугує родинним оберегом та приносить успіх. З плином часу та під впливом різних культур цей елемент гардеробу видозмінювався та удосконалювався. Та до сьогодні залишається беззаперечним символом патріотизму, відданості та любові до батьківщини. Сорочка як складова національного вбрання є майже в кожного народу, бо більше вишивані деталі мають місце бути. Та лише в Україні вишиванка є справжнім символом духовності та дзеркалом народної душі. Але як вишиванка, як такий, який це бренд, як така спізнавана характеристика, вона саме до нашого костюму українського притаманна. Завдяки, я думаю, тому, що це було не тільки прикрашання, декоративне прикрашення, а ще й воно несло в собі певний такий обереговий, захисний сенс. І кожна українська господиня, бабуся, мати чи дружина закладала у сорочку прихований зміст. Не тільки на етапі вишивання, а ще в процесі ткацтва. Тобто вишиванку від самого початку і до кінця створювала здебільшого одна і та ж майстриня. Те волокно далі на таких пристроях воно вичісувалося, розрівнювалося. Далі на прялці обов'язково так уже вичищене, вирівняне пряжа, вона прялася в ниточку. І вже далі ті ниточки на ткацькому верстаті, та ж майстриня, вона ткала полотна. Щодо первозданного вигляду вишиванки, то це була подовжена конопляна чи ляна сорочка вільного крою з довгим рукавом, розшита орнаментом з шовкових чи вовняних ниток. Як вже говорилося, кожен вишитий елемент щось символізував. Українська майстриня наділяла його особливим сенсом, виходячи з традиції і культури рідного краю. На Закарпатті вишиванки часто оздоблювали ромбом – символом родючості. Дубові листочки вишивалися чоловікам, бо вони означали символ чоловічої сили, впевненості. В той же вже мак вважалося дівочою квіткою. Воно як захист від зла мав бути, ніби як оберегом, хто й носить, але от якраз дівочої вроди. От калина вже родючості. Навіть хрестику означає, що прямий хрестик – це символ чоловічого начала, коси – жіночого. А разом це йде ніби поєднання жіночого та чоловічого начала, коли кожен елемент вишивки хрестиком вже в собі несе певний оберіг. Цікавим є те, що оберегові візерунки вишивали на місцях найближчого прилягання одягу до тіла – грудях, комірі, манжетах, наділяючи орнамент ще більшою захисною силою. Щодо типів вишивок, то їх є 4. Якщо говорити про відмінності вишиванок та вишивок на них, то поділяють на 4 категорії – це лемківська, бойківська, гуцульська та угорська, мадярська. Всі вони відрізняються між собою навіть в одному Закарпатті. Тому такого поняття, як закарпатська вишивка, насправді не дуже існує. Так, якщо це бойківська, вона найбільш стримана, геометричним орнаментом характеризується. Гуцульська, вона найбарвіша, найяскравіша, життєрадісна. Лемківська, вона вже така більш витончена, з такими квітковими малюнками. А угорська, мадярська, вона вся рослинним орнаментом. Ну і якщо говорити про техніки, так само угорський набагато більше гладів. Оскільки Закарпаття край багатонаціональний, вишиванка під впливом різних культур збагачувалася новими кольорами і орнаментами. Та не лише з країн сусідів, а й навіть з далекої Америки. Закарпатська, отак об'єднаємо назву таку вишивку, вона теж характерна тим, що має багато різнобарвних кольорів, не характерних для інших регіонів, що пов'язано з такою специфікою, що вже і 100 років назад мешканці виїжджали в інші краї і дуже багато ниток присилалося навіть з Америки для вишивання. Тому потім знаходять ті рожеві певні, тобто фіолетові, тобто ті, які не характерні, і тут їх не було. Сьогодні ж в українських крамницях представлений широкий асортимент вишиванок. Та чи є вони зараз і справді тими національними народними сорочками-оберегами? На це питання пані Світлана відповідає так. Подейкують, що українські парубки стали більш жіночними тоді, коли на чоловічих вишиванках почали з'являтись маки – символ дівочої вроди і краси. Однак в будь-якому разі саме вам вирішувати, яку вишиванку носити і якого символізму їй надавати. А вибір, знову ж таки, у магазинах чималий, зокрема в Мукачеві. Тут точно щось прийдеться до душі. А якщо ні, то закарпатські майстрині розшиють вам сорочку під замовлення. І ручні є, у нас шифонові дуже красиві, дівочкові плаття є, чоловічі сорочки. Наші майстрині, які у Сваляві вишивають, у Мукачеві і у Перечині. Сьогодні ж вишиванка річ престижна, не з дешевих. Все залежить від матеріалів виробу та ручного чи машинного орнаменту. У нас ціни практично невеликі.
У нас сама дорога сорочка, то у нас 1150, і то вже така, що на ній ручної роботи багато. А найлояльніша така ціна? А найлояльніша 385-450. Пані Віра розповідає, ні для кого не секрет, що попит на вишивані сорочки зріс, коли розпочалась війна на сході України. Здебільшого наплив покупців припадав на свята, якось до прикладу на День вишиванки, які щороку в нашій країні відзначають у 3-4 травня, а цьогоріч саме сьогодні. Та карантин вніс свої корективи у проведення масових заходів, так у туризм і у підприємницьку діяльність. Сьогодні вже люди заходять, вже люди говорять, вже питають ціни. Ми вже тепер розпродажу робимо спеціально, аби День вишиванки, аби людям було трошки дешевше. Вже у нас сорочка, що 1150 стояла, зараз вже купили сьогодні за 650. Зрештою, кожному свідомому українцеві варто мати у гардеробі бодай одну вишиванку. Адже це сьогодні справжній бренд. Завдяки розмаїттю фасонів та кольорів її можна носити як у свята, так і в будні. І якщо цьогорічний День вишиванки не є традиційним, з парадами і ходою, то сумувати не варто, адже пандемія дала можливість зупинитися та осмислити, що насправді є найважливішим. А це, беззаперечно, наша сім'я. Тож День вишиванки 2020 офіційно присвячується українській родині та родоводу.